Ми починаємо говорити на дуже серйозну тему, на тему, пов'язану з стратегією національної безпеки країни. Наша країна перебуває в найскладніших умовах з часів набуття незалежності, порушена територіальна цілісність держави. Ворог зазіхає на саму незалежність України, і в цій ситуації проблема національної безпеки і оборони стають найвищим пріоритетом держави, питанням її виживання. Державні рішення, шановні друзі, мають базуватись на всебічному, комплексному, науковому підході. Йдеться насамперед про формування стратегічного бачення у сфері національної безпеки і оборони на основі ґрунтовного аналізу системи об'єктивних індикаторів стану національної безпеки і оборони України, які розраховуються на основі експертних оцінок відповідними математичними моделями. На лівій частині екрану ви бачите один із таких варіантів моделі, які дають можливість прогнозувати небезпеку для нашої країни. Саме науковий підхід став системотворюючим при опрацюванні нової редакції стратегії національної безпеки України. Варто наголосити на визначальному внеску Національного інституту стратегічних досліджень і його керівника, академіка Володимира Гарбуліна, підготовку цього надзвичайно важливого державного документу. Стратегія національної безпеки України є основним документом оборонного планування. Виходячи з їх положень, розробляються доктринальні документи з питань воєнної безпеки, зокрема воєнна доктрина, основні напрями зовнішньої політики, стратегії інформаційної безпеки, кібербезпеки, реформування сектору безпеки і оборони, інших нагальних питань національної безпеки, а також державні програми за окремими напрямками державної політики національної безпеки. Структуру цих документів ви бачите на екрані. Тому, шановні колеги, стратегія національної безпеки – це дійсно той головний вектор, який задає напрямок для розробки як законодавчого забезпечення питань національної безпеки і оборони, так і формування всіх інших складових цього сектору і в законодавчому плані, і в інтелектуальному плані, і в організаційному плані тощо. Стратегія виходить із того, що Україна буде захищати свої фундаментальні цінності, визначені Конституцією, за законами України, визначені Конституцією та законами України, незалежність нашої території, суверенітет, свободу, демократію, гідність і права людини. Поряд з участю в колективних системах безпеки і оборони, такий захист можуть забезпечити тільки потужні збройні сили нашої країни, які оснащені сучасною зброєю, військовою технікою, ефективні розвідувальні, контррозвідувальні, правоохоронні органи. Головне в стратегії – створення нової системи забезпечення національної безпеки і оборони. Формування високоефективного сектору безпеки і оборони, спроможного діяти як цілісне функціональне об'єднання під єдиним керівництвом. Виконання цього завдання слід забезпечити шляхом впровадження сучасних технологій і процедур аналізу ситуації та прийняття ефективних і результативних державних рішень. Платформою для цього має стати створювана система ситуативних центрів усіх складових секторів безпеки і оборони України, як ви бачите, це на лівій частині екрану. Система управління має забезпечити ефективне використання сил і засобів безпеки і оборони. І ключовим пріоритетом є реформування Збройних сил України з метою забезпечення ефективності, мобільності, оснащення сучасним озброєнням, військовою і спеціальною технікою та на основі цього спроможність надійно обороняти державу. У середньостроковій перспективі Збройні сили України формуватимуться на основі змішаного принципу комплектування з поступовим нарощуванням контрактної складової та створенням багаточисельного високомобільного резерву першої черги. Відповідне законодавче забезпечення опрацьоване апаратом РНБО і підтримане нашим парламентом.